Вітаю, друзі! Оновлення інформації про майбутню подію цього літа. Нагадую, що 12 червня в місті Наду, що біля міста Турку, відбудеться концерт золотого голосу фінської опери Петроса Шродроса. Концертна Петрівка України. Для українців організована спеціальна програма, подробиці на сторінці Петрос Лайф в Фейсбуці. Трансфер для українців ідея на концерт в Наду о 14 годин від собору Турку. Після закінчення концерту трансфер відвезе усіх назад. Українцям безкоштовно. Банкет, автограф-сесії та все інше. Нагадую, всі подробиці на сторінці Петрос Лайф в Фейсбуці. Резервуйте в заявці, ми чекаємо вас, буде цікаво. Слава Україні! Ми чекаємо вас, буде цікаво. Слава Україні! Ja nekin ovat Ukrainaa, ne ovat slava Ukraini, kunnia Ukrainalle.